Місту потрібен центр реабілітації для людей з інвалідністю, насамперед для цієї молоді. На превеликий жаль, восьмий рік влада не хоче дослухатися до цього гострого актуального питання. А сьогодні це взагалі, я вважаю, що це фактично злочин, тому що кількість бійців АТО ушкоджених, відповідно, люди з інвалідністю, їх кількість значно зростає. Крім того, дуже зростає дитяча інвалідність, вроджені вади діток. Віднайти приміщення комунальної власності для реабілітаційного центру – не проблема, запевняють посадовці. Та й сплачувати за оренду членам товариства молодих інвалідів не довелося б. Проте питання – в оплаті комунальних послуг. Адже згідно із законом вносити плату за тепло, воду та енергопостачання громадська організація змушена без будь-яких пільг. Майже всі вони звільнені від оренди, а в зв'язку з підняттям тарифів на житлово-комунальні послуги, тоді виникає проблема. Цьогоріч у Хмельницькому міському бюджеті передбачено 200 тисяч гривень на статутну діяльність громадських організацій, зокрема і товариств інвалідів. Але спрямувати ці кошти на комуналку неможливо, отож питання поки навіть не розглядалося на сесії міськради. Може бути то якесь співфінансування, частину погашає за житлово-комунальні послуги міська влада, частину, звичайно, може, частину підключиться і обласна державна адміністрація. А поки посадовці блукають у бюрократичних лабіринтах, чимало хмельницьких інвалідів залишені наодинці зі своїми проблемами. Мені відмовляють від роботи. Світлана Русіна, Максим Захарченко для інформаційного випуску.